Сьогодні у Жовтневому райсуді відбулося засідання у справі серії зґвалтувань та вбивств жінок. Зараз розгляд так званої справи криворізького маньяка на стадії дослідження відеоматеріалів. Підозрюваних залишається під вартою. Сьогодні відбулось чергове судове засідання у справі стосовно обвинуваченого у скоєнні серії злочинів сексуального характеру відносно жінок міста та вбивств. Наразі продовжується вивчення відеоматеріалів кримінального провадження. Наступне судове засідання призначено на 12 лютого на 15 годину. В наступному судовому засіданні буде продовжуватися дослідження відеоматеріалів кримінального провадження.